Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про права дітей-сиріт в Україні. Гостем нашої студії є голова представництва дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» в Україні Юкі Моко. Вітаю вас. Дитячий фонд ООН «ЮНІСЕФ» закликає Україну ратифікувати Гаазьку конвенцію. Чим займається ваш фонд і скільки країн вже приєдналися до цієї конвенції? UNICEF in Ukraine urges Ukrainian government to ratify the Hague Convention. What is the UNICEF's fund involvement and how many countries already joined the convention? Well, indeed, we support very much the government of Ukraine to ratify this the Hague Convention, which comes from 1993. Звичайно, ми надаємо всю можливу допомогу уряду України для того, щоб ця конвенція, Гаазька конвенція, була ратифікована в Україні. Because we believe that ratifying this international convention will bring standard and procedures related to inter-country adoption closer to international standards and then protecting best interest of children. Тому що ми вважаємо і ми віримо в те, що ратифікація цієї конвенції принесе в Україну міжнародні стандарти, міжнародні процедури, які будуть відповідати і захищати права дітей. As of last year, 89 countries in the world have already ratified the convention. На 2012 рік 89 країн світу вже ратифікували цю конвенцію. It includes countries from North America and European member state countries. These are largely the countries who are also related to inter-country adoption of children from Ukraine. А в основному це країни Північної Америки та Європейського Союзу, і власне ці країни є в основному приймаючими країнами дітей, тих дітей, які усиновлюються в Україні. UNICEF has been working in Ukraine to support the government by providing technical assistance to clarify the legal protection of children. UNICEF в Україні підтримує уряд України, надаючи технічну допомогу, пояснюючи відповідні процедури міжнародного усиновлення. Пані Юкі, ви вже більше 3 років перебуваєте в Україні. Яка ситуація в Україні з опікою дітей-сиріт? You are more than 3 years in Ukraine. What is the situation with the child care in Ukraine? Well, for instance, in 2011 in Ukraine, there are more than nearly 3,400 national adoptions, while about 1,000 adoptions were inter-country adoption. Наприклад, в попередньому році, у 2012-му, біля 3400 дітей були усиновлені в країні, а 1000 дітей лише за кордон. We have seen a major progress in terms of child care related to adoption issues. Ми бачимо в Україні великий прогрес у розбудові системи захисту дітей. For instance, in Ukraine there used to be more inter-country adoption than national adoption. This trend has already shifted. Наприклад, в Україні раніше була зовсім інша ситуація. Більше дітей було усиновлено за кордон, ніж всередині країни. Зараз ситуація кардинально помінялася і набагато більше дітей усиновлюється в країні. Another important trend – more children used to go to institutions, residential care, such as internat, but nowadays more children are taken to alternative families. Також змінилася ситуація з влаштуванням дітей в інтернатні заклади. Раніше більше дітей були влаштовані в інтернати, а менше були усиновлені. Зараз ситуація знов-таки радикально змінилася. Більше дітей усиновлюються, ніж йдуть в інтернати. This change of the trend is based on the 3 principles which we are promoting in the protection of rights of children. Запровадження системи захисту дітей базується на 3 основних принципах, які ми, власне, відстоюємо. First, family-based solutions are more preferable to residential care, such as internat. Передусім, перевага надається сімейним формам виховання,
ані влаштуванню в інтернатні заклади. Second, permanent solutions are better than temporary solutions. Друге, це довгостроковий догляд, це пріоритет перед короткотерміновим доглядом над дитиною. Third, national solution, the adoption or fostering within the country is better than inter-country adoption or solution overseas. І третє, перевага надається національному усиновленню, ані міжнародному. Therefore, I can say that we are happy to see the progress in accordance with this principle in Ukraine. However, still there are a lot of issues to be solved. Тому ми хочемо відзначити великий прогрес, який досягла Україна в розбудові системи захисту дитини, але ще дуже багато необхідно зробити. А які перспективи відкриє для українських сиріт ратифікація Гаазької конвенції? What perspectives will be open for Ukrainian orphans with the introduction, with the implementation, ratification of the Hague Convention? First, I would like to clearly point out the Hague Convention does not promote inter-country adoption. Передусім, я б хотіла зазначити, що ратифікація Гаазької конвенції – це не пропаганда міждержавного усиновлення. However, the Hague Convention is meant to protect the rights of children in case of inter-country adoption. Тим не менш, ратифікація цієї конвенції дозволить захистити права дитини, коли все ж таки трапляється міждержавне усиновлення. UNICEF believes, again, national solutions are better. Inter-country adoption should be the last resort. Позиція ЮНІСЕФ така, що пріоритет має надаватися національному усиновленню, але якщо всі можливості усиновити дитину в країні вичерпані, то необхідно розглядати і момент міжнародного державного усиновлення. In the case of inter-country adoption, which is still happening in Ukraine, then the Hague Convention helps in the following. Якщо Гаазька конвенція все ж таки буде ратифікована, то вона зможе зробити наступне. One, it promotes transparent and ethical process and standards. По-перше, вона забезпечить етичний і прозорий процес міждержавного усиновлення. Also, it clarifies the obligation of countries, one, from which children are living for adoption, but also the country which receives children for adoption. Крім того, вона покладає певні зобов'язання на країну походження дитини, звідки дитина береться, і також покладає зобов'язання на органи влади приймаючої країни. It also specifies that inter-country adoption may be considered when there is no other appropriate domestic solutions available. І знов таки, ця конвенція вона розглядається лише в тому випадку, коли вичерпані всі можливості знайти родину для дитини в країні, де вона проживає. It does not say inter-country adoption is the must solution. І конвенція не говорить про те, що обов'язково до дитини-сироти має розглядатися процес міжнародного усиновлення. But most importantly, it gives a paramount consideration based on the best interest of the child. This is the principle of children's rights. Ця конвенція надає перевагу розгляду будь-якої справи з точки зору дотримання всіх прав дитини і у найкращих інтересах дитини. А чому, на вашу думку, таке поняття, як діти-сироти за кордоном в розвинених країнах майже не існує? Why the phenomenon of orphanhood almost doesn't exist in other, in many developed countries? Mm-hmm. Interesting question. Дуже цікаве питання. Well, let's face that any countries in the world, regardless its economic development status, social problems, issues related to vulnerable families, it exists. Я хочу почати з того, що в будь-якій країні існують різні соціальні проблеми. Проблеми або domestic violence, drug abuse, alcoholism, it's not only the question
just limited to Ukraine, any countries. В будь-якій країні існують різні соціальні ризики і різні соціальні проблеми, наприклад, домашнє насильство або зловживання наркотиками, зловживання алкоголем, алкоголізм. Тобто ці соціальні проблеми притаманні будь-якому суспільству. This means always there are unfortunately vulnerable children who need some kind of care and often deprived of parental care. І це, власне, означає, що і в інших країнах існують уразливі діти, які потребують допомоги, соціальної підтримки з боку держави. But especially countries like in Europe, major trend is the prevention to support families who may have a crisis before the problem becomes too serious. Але в розвинених країнах існує дуже потужна система соціального захисту. І вона дозволяє провести профілактичні, надати профілактичні послуги ще до того, коли криза в сім'ї стала дуже важкою і її подолати неможливо. Such a support to vulnerable families will help children not to be deprived of parental care, so children can stay with the family. І таке втручання у кризис родини, воно дозволяє не давати можливості дітям позбавитись своєї родини, а залишитись в ній. In case when children have to be, this is the best interest of child to be deprived of parental care, in case there is no parents to take care of them, then the alternative solution should is often family, the family type care. Але все ж таки, коли ситуація така, що дитина опинилася без батьківського піклування, для дитини необхідно знайти родину. І сімейне виховання – це найкращий, це, власне, фундаментальне право дитини і найкраще оточення для дитини. So, therefore, I can say that in other countries, such issues, social issues related to families and children exist. However, the care is meant more for the protection of vulnerable families, and in case of alternative care, that's a family type care. Тому ще раз хочу сказати, що соціальні проблеми існують в кожній країні, але потужна система соціального захисту, яка вчасно надає допомогу, а також влаштування дітей, які опинилися все ж таки без батьківського піклування у сімейне оточення, дає змогу говорити, що ця проблема вирішується дуже добре в цих країнах. In Ukraine, the work has already started long ago, therefore trend of adoption already changed. Робота по зміні системи захисту дітей в Україні вже почалася дуже давно, і ми зараз бачимо дуже позитивні тенденції в сфері процесу усиновлення. And especially last year, President had signed National Strategy on the Prevention of Social Orphanhood. Наприклад, в тому році президент ухвалив стратегію профілактики соціального сирітства до 2020 року. And also there is a National Strategy on Social Service Reform. Також була ухвалена стратегія по реформуванню соціальних послуг в Україні. Therefore, UNICEF believes Ukraine has already had a breakthrough on its national policy to protect children in such a way that the children can live in the family environment. Тому у мене є всі підстави говорити, що Україна зробила дійсно прорив. І я думаю, що в найближчому майбутньому всі діти в Україні будуть мати можливість виховуватися у сімейному середовищі. Які механізми попередження порушення прав дітей-сиріт прописані в Гаазькій конвенції, передбачає цей документ? What are mechanisms to protect children's rights which are anticipated by the Hague Convention? Well, I know that often the discussion is about monitoring of the fate of those children who are adopted in other countries. І я знаю, що завжди обговорюється можливість контролювати подальшу долю дітей, які перебувають за кордоном, які були усиновлені іноземцями. Це дуже важливий момент. This is very important moment. Because joining the Hague Convention will oblige
any government to have a same level of standard and procedures of adoption, it will allow the government to access to the information of the child. Власне, приєднання до цієї конвенції надає можливість доступу до інформації, в яких умовах перебувають діти, які були усиновлені, а також покладає певні зобов'язання і на державу, з якої дитина була взята, тобто держави походження, і також зобов'язання на органи влади держави, звідки походять усиновлювачі, батьки. Child protection services of receiving states are responsible for the welfare of those children who are adopted. Дуже важливо, що органи, які органи влади, які займаються захистом дітей в тій країні, куди дитина прибула, тобто в приймаючій країні, вони зобов'язані відповідати і слідкувати за умовами і за розвитком дитини. In the framework of international convention, those countries of origin of children have an opportunity to equally access to those information from that receiving states. І органи держави, звідки дитина поїхала, вони мають доступ до інформації, доступ до інформації тих органів влади, які займаються захистом дітей в приймаючій країні. I also would like to point out that there is an argument to say that this convention may open more opportunities for sales of children, but which is not correct. Я також чула аргументи, що ця конвенція відкриває можливість торгівлі дітьми, але це зовсім неправда, це неправильно. As I said, because convention is really meant to bring the standards procedures to be equal to each other, by country of origin and receiving state. Ця конвенція дозволяє гармонізувати стандарти і гарантії і в приймаючій країні, і в країні походження. It should allow stronger independent monitoring system. І вона дозволяє встановити незалежну моніторингову систему. There is no systematic regulation currently in Ukraine to monitor such a process. Але наразі в Україні такий механізм відсутній. На жаль. Дякую за розмову. Я нагадаю глядачам нашої студії, що це був власний погляд. Ми говорили про права дітей-сиріт в Україні. Гостем нашої студії була голова представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні Юкі Моку. Залишайтесь на парламентському каналі, адже ми робимо політику зрозумілою.